дня, шановні телеглядачі, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. Від сьогодні в Миколаєві стартує опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили члени виконкому міськради під час свого засідання. У зв'язку із зниженням середньодобової температури до 8 градусів Миколаївська міська рада доручила теплопостачальним компаніям розпочати процес запуску котелень. Нині в обласному центрі цей процес забезпечують три підприємства – «Теплоелектроцентраль», «Миколаївоблтеплоенерго» та «Зорямашпроект». Усього 105 котелень. Комунальники наголошують, постачання тепла у домівки, які знаходяться на централізованому опаленні, відбуватимуться поступово протягом 10 днів. Адже необхідно розпалити котельні, запустити системи, провести циркуляцію, потім підключити будинки. Сьогоднішній старт дає можливість запустити отоплення в цілому по всім об'єктам в місті Миколаєві. Тому на даний момент теплоснабжаючі підприємства отримали відповідні завдання, люди виведені на робочі місця, тому, починаючи з утра 24 числа, почнеться запуск отоплення по всьому місту. На тепер стали відомі нові подробиці затримання слідчого райвідділку поліції в Новій Одесі. Надвечір понеділка співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрили на хабарі правоохоронця. Оперативники спецслужби встановили, що лейтенант поліції вимагав від місцевої жительки 12,5 тисяч гривень за нібито надані завідомо неправдиві показання в ході розслідування кримінального провадження. Затримання відбулося у центрі Нової Одеси під час отримання першої частини хабара в розмірі 9 тисяч гривень. На сьогоднішній день тривають невідкладні слідчі дії, в тому числі зі з'ясування факту можливого існування можливого корупційного механізму, за яким слідчий, скажімо так, ділився грошима з керівництвом райвідділку. Наразі ці факти перевіряються та встановлюються. І до подій на сході України. В районі антитерористичної операції обстановка залишається напруженою, проте повністю контрольованою українською армією. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Після 18-ї години бойовики продовжили обстріли позицій сил АТО по всіх напрямках із використанням піхотного озброєння. Так, на Донецькому напрямку ввечері російсько-окупаційні угруповання з різних видів гранатометів та великокаліберних кулеметів били по наших опорних пунктах неподалік Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки, Луганського та Верхньоторецького. Також наприкінці доби під кулеметним вогнем опинилися оборонці Майорська та шахти Бутівка. З цієї ж зброї окупанти обстріляли позиції Збройних сил України біля Кримського і Новоолександрівки, а великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю бойовики застосовували у районі Новозванівки і Попасної. Позиції українських бійців поблизу Широкиного ворог регулярно випробовує на міцність із великокаліберних кулеметів, а зранку залучив міномет. Про перемир'я терористи забули, як і про розведення сил та демобілізацію селища. Стримуючи ворога між боями, хлопці добре облаштувались та підготувались до зими. Кажуть, набоїв та медикаментів вистачає. Настрій бойовий. Для нас перемир'я, скажімо так, як перемир'я, ми слідкуємо, наблюдаємо за обстановкою. Вони намагаються в сіру зону прокопатися і підкрастися до нас поближче. Якщо раніше було кілометр, десь кілометр 100, то зараз вже є у них позиції 500-600 метрів. Гатять, як то кажуть, подло і з-під тішка. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемир'я. Українські воїни 15 разів жорстко відповідали ворогу із озброєння не заборонено мирними домовленостями. Беремо автоматику. Наслідок бойових дій один військовослужбовець отримав поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Особисті речі військовослужбовців, прапори, нашивки та солдатська екіпіровка. Миколаїв відкрився перший університетський музей, присвячений бійцям АТО. Унікальну експозицію у приміщенні Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова створено силами 4 студентів-військовослужбовців. Один із них – Валерій Чебінієв, легендарний миколаївський десантник, який разом із групою снайперів знищив під Авдіївкою 12 ворожих цілей. Його особисті речі стали основою музейної експозиції. Збирали по всій лінії фронту, передавали, зазванювалися, щось у нас залишилось, щось було захвачено нашої бригади, механізованими бригадами. І так експонати поповнялись, там, благодаря людям, які знаходяться зараз на передній лінії, хотіли внести свою лепту.
Менше ніж за півроку хлопцям вдалося зібрати понад 9 сотень експонатів. Елементи спорядження військовослужбовців, фотокартки із зони проведення АТО, особисті речі солдат та зменшені моделі бойової техніки. Відтепер все це можна побачити в університетському музеї. Приклад високого громадянського такого обов'язку – це приклади мужності, це, власне, в процесі спілкування з одногрупниками, обмін спогадами. На сьогодні ми маємо гарне свято і дуже таке ефективне місце для проведення виховної роботи, історичної роботи у нашому колективі. Цей музей дає таку змогу. На відкриття музею завітали волонтери, громадські активісти, народні депутати та школярі. Саме учнів було найбільше. Вони жваво ділилися враженнями. Бажання якось допомагати, волонтерством займатися спонукає і патріотизм викликає. Оці різні надписи на прапорах. Хочеться побажати воїнам, щоб вони були здорові і поверталися живими звідси. Автори експозиції додають, з'явились охочі долучитися до збору. Буквально на відкритті військовослужбовці передали особисті речі до музейних фондів. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Подаруй лавку місту. У Миколаєві поруч з парком «Перемога» найбайдужі містяни облаштували алею автомобілістів. Ідея проєкту з'явилася ще 3 роки тому, проте втілити її у життя вдалося тільки зараз. До акції долучилися 7 місцевих підприємців-автолюбителів. Кожен з них придбав власним коштом одну з лавок та встановив на новоспеченій алеї. Вибрали для благоустрою ділянку, яка цього найбільше потребує. Поняв, що тут нет на території від університету до горсовета нет ні одної локації, де можуть люди где-то присесть, да? Ми вибрали це місце з инициатором этой затеи Василием Валенковым, который долго об этом думал. Будет до того момента, пока она не будет передана на баланс городу, ухаживать и обслуживать эти скамеечки, выбрасывать будут его работники из урн мусор. Окрім встановлення лавок та урн, на алеї ще висадили деревця. Зараз їх 7, але у майбутньому планується поповнення. Первая высадка у нас пока 7 саженцев. Это клены и одна хвойная. Значит, елочка у нас будет. Почему пока 7? Потому что вот эта центральная часть этой территории, вот аллея автомобилистов, она еще будет у нас благоустраиваться дополнительно. До кожної лавки прикріпили табличку з ім'ям того, хто дарує її місту. Серед небайдужих містян ми познайомилися зі Світланою. Призываю всех людей, которые хотят поставить скамейки, именно это всегда можно сделать. Всегда есть люди, организации, которые готовы вам в этом помочь и поддержать это. Пожалуйста, приходите, отдыхайте, наслаждайтесь. У подальшому на алеї планують висадити квіти та встановити ще кілька лавок. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщина. Власним коштом мешканці будинку номер 3 на вулиці Галини Петрової висадили міні-парк. Які дерева, чагарники та квіти тут є, та які ідеї ще планують реалізувати – далі у сюжеті. Сергію Георгійовичу 57 років, пенсіонер. Має хобі – займається садоводством та ландшафтним дизайном. 3 роки тому разом з дружиною вирішив прикрасити двір поблизу під'їзду, в якому мешкають. За цей час їм вдалося створити справжній міні-парк. Почалося з того, що ми живемо на першому поверсі. Смотреть вот на эту мусорку, которая тут раньше была, ну просто-напросто было как-то стыдно уже. У нас такая красота под домом. Ну мы решили с ней все это облагоустроить. И давай возьмемся потихоньку. И потихоньку, вот уже несколько лет мы все это идем вперед. И не останавливаемся уже. Липи, берези, горобини, троянди та гортензії. На присадибній ділянці понад 50 різновидів дерев, чагарників та квітів. Раз у 3 місяці влаштовують суботник та усім під'їздом прибирають територію. А щотижня пан Сергій з дружиною самостійно доглядають за рослинами. Ось це дубравник. Значить, ми його посадили весною цього року. Він все літо цвів і практично він цвіте такими цвіточками красивими. Але найголовніше, що від нього відбувається аромат. На ньому дуже багато пчіл. Дуже багато бабочок. Тобто він привлекательний взагалі. Кошти на нові екземпляри рослин збирають з усього під'їзду. Все добровільно. Сусіди радіють, що їх подвір'я так оновилось, тому радо допомагають. Благодаря Сергею Георгиевичу наш двор, конечно, преобразился. Благодаря его инициативе мы все заразились идеей создания вот таких вот уютных, красивых дворов.
в отличие от, вот вы знаете, как раньше было. Крім того, мешканцям будинку допомагає адміністрація Заводського району. Придбав будівельні матеріали для оздоблення ділянки. А зачем мы вообще живем? Что мы оставляем после себя, кроме кучи мусора? Это делается для того, чтобы сделать свою жизнь чуть-чуть лучше. Не только свою жизнь, но и окружающих тебя людей. Мешканці будинку мають ще багато планів щодо облаштування присадибної ділянки, встановити декоративний колодязь, засіяти газону траву, а головне – створити фільм про те, з чого все починалось. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.